Потрапивши до бабусиного подвір'я, маленька компанія розгубилася. Тут і свинки, і кози, і овечки, і всі невеличкого розміру. Гарненькі та симпатичні. Отличительная особенность Ялтинского зоопарка – это очень близкий контакт не только с домашними или спокойными животными, но даже тигра или льва у нас можно наблюдать с гораздо более близкого расстояния, чем в других зоопарках, и в этом легко убедиться. Безпосередній контакт на цьому подвір'ї приносить задоволення усім – і тим, хто приходить поспілкуватися, і винуватцям цього дійства – звірятка. Адже вони теж не проти. І не просто деякі нагадують невеличку банду розбійників, що оточує відвідувача зі смачненьким одразу і вже не відпускає, доки не отримає усіх смаколиків. Во-первых, посетителям стало значительно интереснее в зоопарке. Животные стали активнее, они стали смотреть на посетителей как на не просто ходящих и мешающих им жить, а на что-то приносящих людей. И поэтому очень быстро это стало развиваться. Мы увидели, что животные не едят абы что зря. Контакт с животными, конечно, он радует посетителей. И звери очень быстро привыкают к доброжелательности посетителей. І становиться ручними. Найкращий контакт саме тут, у бабусиному дворі. Бо де ви ще побачите таку колекцію міні-домашніх тварин? Это міні-поросята, міні-кози, міні-овці, які привезені нами із Чехії, з Голландії. Это удивительное общение. Я подолгу сам наблюдаю, как дети, прибывшие из городов, которые выросли в каменных джунглях наших городов, испытывают огромное удовольствие от общения. Но не только дети, по-моему, взрослые попадают в сказку и как бы общаются не с меньшим удовольствием, чем дети. Дорослі і справді отримують величезне задоволення, а от найменші дітки трохи побоюються. Спочатку, аж доки не наважуються доторкнутися до лагідної свинки чи кізочки. І все. Потім вже забрати малих з бабусиного подвір'я вдається важко.